Генштаб Збройних сил України заявляє про чергову провокацію терористів. Тепер біля Донецького аеропорту один із лідерів самозваної ДНР влаштував прес-тур на литовище для журналістів. І невдовзі сайти сепаратистів повідомили про обстріл аеропорту, нібито українською армією. У Генштабі заявляють, українські війська мінських домовленостей не порушують. Один з ватажків бандитських формувань наразі планує проведення прес-конференції на території Донецького аеропорту зі звинуваченням української сторони в провокаціях та обстрілі позицій, а також по мирним районам міста Донецька. Ця інформація не відповідає дійсності, сили АТО не відкривають вогонь по цих місцях, де знаходяться мирні мешканці. Ми безумовно дотримуємося умов Мінського протоколу та Мінського меморандуму. Вогонь відкриваємо лише у відповідь по атакуючій силі противника. А наразі цю інформацію щодо обстрілів Донецького аеропорту немає.